ми прийняли закон про добровільне об'єднання, який дозволив нам 25 жовтня провести вибори не тільки на новій виборчій основі. Пам'ятаєте, що у нас був новий інноваційний закон про місцеві вибори з відкритими списками, а в тому числі в 159 громадах ми провели вибори вже на новій територіальній основі. Повторюся, 32 громади у нас не змогли провести вибори, і це є техніко-юридична проблема, яку ми досі вирішуємо з Центральною виборчою комісією на рівні нашого комітету. Сподіваюсь, що вона буде вирішена найближчим часом. Що стосується виборів, хочу вам трошечки статистики, бо вона є досить цікавою. Уявіть собі, що на цих виборах в 159 об'єднаних громадах, а це 800 органів місцевого самоврядування, які об'єдналися, ми отримали 3500 мандатів. І в цілому, якщо брати по статистиці всієї виборчої кампанії в Україні, у нас всього мандатів 162 тисячі, тобто величезний представницький пул у нових добровільних об'єднаннях. І ще одну цифру, яку нам дає Центральна виборча комісія, уявіть собі, що 72%, майже 72% тих мандатів, які отримали ми сьогодні в Україні на місцевих виборах, це мандати, які йшли шляхом самовисування. Тобто розвиток місцевого самоврядування і довіра територіальних громад саме до тих людей, яких вони знають, яким вони довіряють. Після місцевих виборів, після імплементації закону про добровільне об'єднання громад, дійсно перед нами стала дуже серйозна проблема. Закон – це тільки, виявляється, перший малесенький крок до того, щоб все ж таки ця реформа прийшла якісно і щоб вона була всеохоплюючою. Насправді, після того, як почали об'єднуватись територіальні громади, перед нами, як перед комітетом, стали неймовірні виклики щодо того, що таке перспективний план, хто має його затверджувати, якщо є протистояння на місцевому рівні, як вирішувати ці питання. Ми вже прийняли ряд законів і поправок і до добровільного об'єднання, і до бюджетного кодексу, і до ряду інших законів, які мають все ж таки вирішити ті питання і прибрати політиканство в цій реформі для того, щоб далі ми могли працювати.